Добрий вечір, товариство, друзі. Дякую, що ви знайшли у цей лагідний п'ятничний вечір час, і ви тут, а не десь. І ми знову зібралися на курс «Говорить». Мене звати Сергій Борис, я редактор курсу. Ми збираємося, як ви знаєте, для того, щоб поспілкуватися, спробувати порефлексувати, осмислити те, що з нами відбувається, чому це відбувається з нами, що не так, як це виправити, що буде далі. І сьогодні у нас така болюча і трохи сумна тема – це корупція в країні, в час війни, в країні, яка зараз в цей час бореться за саме своє існування, за виживання. І корупція в таких умовах – це щось таке, що на голову не налазить. Але ось воно є, і його немало. І наш гість Юрій Ніколов, він уміє про корупцію розповідати так, що це страшне і сумне, воно не виглядає таким страшним і сумним, і стає не страшно і сумно, а якось так стає, що хочеться щось робити, змінювати. І він сам зробив дуже багато для того, щоб цього зла стало менше. Від вишок Бойка і до яєць Міноборони. Він зупинив чимало тендерів, дерибанів і всяких непрозорих закупівель, всякої корупції, всякого зла. І якось я пригадую, як років 10 тому ми познайомилися з Шалайським, твоїм колегою, співредактором «Наших грошей», засновником цього проєкту є Юрій Ніколов. І він хвалився, що публікації, а це ж таки, я так розумію, були початки. Може. 10-й рік Янукович, потім ми починали. І він казав, що от за тих 2 роки існування ви зупинили незаконних закупівель корупційних десь на 2,6 мільярда гривень. Наскільки я пригадую. Доларів. Доларів? Ну, значить, я таки не повірив. Там були такі влади. Значить, просто я таки не повірив тоді, бо я собі подумав, ну, дядько, ти говори, це класна історія, добре, але сумнівався. Та що тим більше в доларах. Ми на ті цифри, до речі, покинули рахувати. Навальний своє почав рахувати, Навальний після нас вже виник. Ми так забили на той лічильник. Ну, а тут одна публікація зупинила закупівлю корупційну на 13 мільярдів 160 мільйонів. З хвостиком гривень, це тільки одна публікація. Щас сподіваємося, що зупинилася. Зараз ми з твоїм оптимізмом розберемося. Та, це ще не факт. Але, ну, принаймні, вона поки що зупинена. І от, і перед тим, як почати нашу розмову, я ще хочу тільки нагадати про одну штуку. Там в кінці залу є така чудова напівпрозора скринька, такий арт-об'єкт, в який можна закинути посильну суму. Ми збираємо на наших цих зустрічах допомогу для волонтерського центру Save Ukraine Now. Це один з найпотужніших, а якщо не найпотужніший, волонтерський центр в Івано-Франківську. Вони допомагають, тобто взувають, одягають, годують, дають очі, крила нашим підрозділам з Прикарпаття, нашій ТРО, Нацгвардії підрозділам, 114-й бригаді тактичної авіації, нашому тепер уже Едельвейсу, від якого підгоріло у багатьох. Та. І якщо пожертвуєте, можете бути впевнені, що жодна гривня з тих грошей не буде витрачена намарно. Це не Міноборони. І ще також мушу подякувати за підтримку Media Development Foundation, які підтримують наші зустрічі. І щодо порядку роботи, ми починаємо спілкуватися, ви готуєте питання, задавайте, озвучуйте їх. Це для того і є, для заради спілкування і відчуття причетності, і відчуття спільноти. Тому ми починаємо. Юрій Ніколов в Івано-Франківську вперше. Вперше, да, справді. Ну, неймовірно класне, кайфове місце. Тільки що колами тут наярював, намагався зрозуміти, де я, що я. Жив трохи у Львові, жив в Сумах, жив у Києві, жив там у Кролевці. Ну, ваше місце абсолютно інше, а неймовірно класне. Супер.
Хоча тут я чув сьогодні літаки, це те, що я зараз в Києві не чую, і воно так повертає на землю дуже добре. Давайте так, я почну з останнього, що відомо з яйцями, в новинному форматі, да? Це те, що ще нема в новинах, що буде далі. А потім, прийдете, будете мене допитувати вже про що, бо я про корупцію справді знаю дуже багато. Я десь 15 років це тендерною корупцією займаюся, а взагалі я в цьому шоу-бізнесі вже понад 20 років працюю. Тому багато що розповім. Яйця Резнікова. Значить, перша хороша новина. Ми сподвигли на структурні зміни. Мова не йде про те, що звільнили там заступників міністра оборони і там на їх місце хочуть призначити там відомого волонтера Дейнеку чи там Андрія Шевченка. Ні, вони не будуть мати жодного стосунку до закупівель Міноборони, тобто це абсолютно інша історія. Звільнені чуваки насправді їх приховали, просто їх не розстріляли, в тюрму не посадили. Один призначений радником міністра, другий переведений в кадровий запас якийсь, тому там не йдеться про покарання зараз. Дуже добре, що зараз змушуємо оприлюднювати ціни на Міноборони. Закон, я думаю, буде прийнятий, і ви самі зможете тоді побачити нарешті, по чим же насправді яйця. Щоб не було додумувань, журналіст щось там правду сказав, чи там навидумував контракт, що він означає. Зайшов сам, подивився, все. Хоч Джо Байден, хоч ви там з Франика, неважливо. Домагаємося, щоб це було прозоро. Друге, домагаємося, щоб створювалася там нова закупівельна. Це в мене ехо таке, да, якесь? Ближче? Так. Ох ти. Це так можна? Ні, мені тепер там лупашить, я себе тільки чую. Значить, домагаємось створення закупівельного нового органу. Там, я буду сподіватися, що там не будуть працювати тилові пацюки міністерські, тому що там без напалма там справді не розберешся. Там може заходить на міністерство і отак от просто децимацію, без роздумів. От ловиш кожного десятого. І там, на жаль, не дуже добра атмосфера. Будемо робити просто новий орган закупівельний, щоб просто на нових людей вивести всю цю історію і більше не думати. Хороші там люди, погані люди, там вкрадуть, не вкрадуть. Окей, цих ми знаємо і розуміємо, як з ними працювати. Це хороші новини, на жаль, на цьому вони закінчуються. Тому що після моєї статті вже пройшов місяць. За цей місяць Міністерство оборони зробило багато чого. Спочатку шило мені державну зраду, потім з'їхало, потім прийшли до звільнень, потім до арештів, кого попало. У якихось людей арештували, сказали, що це вони постачали яйця. Хто ці люди, ніхто не знає, насправді. Може, курей арештують, які там по 17 несуться. І Міноборони, яке відразу заявляло, що там технічні помилки були, от пам'ятаєте, яйця кілограми, оці гібриди, це. Вони ж таке не оприлюднили уточнення. Якщо там помилка, виправ там, вон циферку там перемалюй, на бумажку, на папірчику якомусь там. Що? Нічого. Друге, ігнорують вимоги навіть Верховної Ради про надання накладних. Я сподіваюся, серед вас є люди, які знають, як насправді відбуваються будь-які поставки по безналу. Приїжджає товар, з ним накладна, вона підписується обома сторонами, прийняв, віддав, там отримав. В накладні написано, тобі привезли 100 кілограм картоплі по такій-то ціні, на таку-то суму. Там 100 яєць, 500 бананів і все зрозуміло. Оце найголовніша зараз військова таємниця України. Її Резніков не відкриває ні під яким цим соусом. Буквально днями вдалося хоча б отримати від них минулорічні контракти на поставку харчів. Тепер я більше розумію, чому Резніков це все приховує. Тому що, виявляється, те, що я оприлюднював з 1 січня контракт, який вступає в силу, де ціни отак от злетіли, то виявилось, вони трохи раніше пішли, ще восени. Як трохи? По якимось позиціям вже тоді ціна була втричі вища, ніж в магазині, умовно. От капуста вже восени була 35 гривень, яку ви там купуєте по 12-13. Принаймні я по 12-13 купую, не по 35. От, ще з поганих відкриттів. На жаль, в Україні знайшлось багато дебілів і
лояльних до корупції людей, які зараз дуже сильно пропагують цю історію, що ми там не розібрались, і от в цих контрактах зашиті якісь міфічні доставки. Ну, нібито, знаєте, по формулі Роттердам плюс картопля має там поплисти там три рази землю, щоб стати по 22 гривні за кіло. Ну, тобто ці люди розповідають про те, що оця доставка саме, ну, умовно кажучи, з гуртового складу, де вся картопля видобута з-під землі лежить, і потім просто їде одна машина в сільпо, в центрі Києва, а друга їде там, ну не знаю, в передмісті Києва, ну, в військову частину. Тобто по відстані одне й те саме. Ідея послуги одна й та сама. Взяти з гуртового складу картоплю, викопану вже, завантажити в машину, і вона далі собі поїхала, десь там виводнажилась. І отут от починаються ці міфологічні розкази. Я не очікував, що справді стільки людей, яких я в публічному просторі вважав розумними, реально можуть оцю чухню тюхати. Але вони це реально роблять. І коли я зараз розумію, про яку суму мова йдеться, ну, я розумію, чому багато людей, я маю на увазі, ломів це пропагують. Мова реально йде про таку купу мільярдів. 13 мільярдів, що я засвітив, це ж частина, виявляється, банкету. Всього там мова про 40 мільярдів. Ну, це ж сказати. На кілька областей так. Тобто це ж навіть не... Це стосується там 6 областей закупівлі. Так, у мене було тільки про 6 областей, а областей то ж більше. От вже з'ясували, що мова йде про 40 мільярдів гривень. Це ще, так би мовити, завтрашні новини. Маржа, те, що я от розумію від спілкування з військовими, типа 30% це відкат. Тобто, а окрім відкату, ще маржа для учасників. Ну, тобто, відкат це тільки то, що ти там його. І тому, чому приховуються накладні, я розумію. Я вже побачив парочку штук, повірте, там яйця по 17 гривень. Я своїми очима бачив, просто мені надали документ, який я не маю права публікувати, тому що він дуже індивідуально виглядає. І якщо СБУшник це побачить, він перериє протягом всі накладні і знайде, хто мені це злив. Ну, от вони там внизу отак от бояться. Це мова йде про звичайних начпродів військових частин. Я своїми вже очима побачив 17 гривень накладна за січень. Саме ті фірми, про яка йшла мова у мене в статті. Тому я розумію, чому Резніков танцює. І от весь цей місяць, поки ми говоримо, балакаємо, я там виступаю, я даю інтерв'ю, я розповідаю іноземним ЗМІ про те, що в Україні нарешті боротьба з корупцією, йдуть поставки. Тобто все-таки війшло. Поставки. Ми не знаємо нічого про оплати, і я не кажу нічого про оплати. Гроші будуть вкрадені, коли пройде фізична оплата через казначейство. Таких даних нема. Ну, можливо, йдуть, можливо, ні, я не знаю. Це мають засовувати. Це домашня робота для НАБУ. Ну, це вже їхня парафія. У мене нема можливості НСРД провести якусь там прослушку поставити, викликати когось на допит. Ну, НАБУ справу порушило. Тобто, ну, НАБУ відкрило, але що воно робить, я теж не знаю. Я їх не захищаю, я їх не гоню. Да? Я розумію, що швидко не реалізовуються такі історії. Але от, що я точно розумію, вони мають діставати ті накладні і далі кваліфікувати вже всіх залучених до цього процесу. Тому я не кажу, що Резніков вже вискочив, що президент йому сказав працюй далі, і що Резніков вже вільний від будь-чого. Ми просто не знаємо. Просто будемо тягнути історію в ту сторону, що навіть якщо тепер ми виправимо ті контракти, якщо ми там знизимо ті ціни, ми упередимо розкрадання, якщо з цієї історії всі вийдуть непокараними, то ті, хто будуть наступні, вони ж побачать, так зрештою ти... За цей місяць навіть ти натирив, да? Ну все, валиш там собі на Багами, в Словенію кудись там відпочиваєш з накраденим. І я тоді можу, на хапок, як то кажуть, розпілів і свалів. Юра, я тебе переб'ю. Все-таки повернуся до початку, до того періоду, коли цього розслідування ще не було. І, скажімо, у мене склалося враження, що навіть ваші гроші, вони так ніби з відпустки повернулися. Mm-hmm. Да, тобто я читав наші гроші протягом року, і там не було нічого про корупцію. Там було про корупцію, але про корупцію в Росії і про всякі цікаві оборудки в Росії. І таке враження, що ви включилися в якусь інформаційну війну, і тут... Що сталося? Історія саме звичайна, яку багато хто проходив в Києві. От у
мене досі лежить папочка в комп'ютері, там новини на 24 лютого, там, на 25 лютого, який мав би поставити 24 лютого. От у мене сайт так працює. Я сьогодні ставлю на завтра. От у мене то не оприлюднено досі, я собі так тепер її переназвав на після перемоги. Вийдуть оті новини, такі ретро таке якесь. Остання новина, до речі, так співпала, у мене була про розмінування Чонгару. От реально, от остання новина, що в мене вийшла 23 лютого, це про те, що Чонгар розмінований і там запущені маршрутки, але по корупційній ціні. Там держава найняла бусики возити, оце там 200 метрів фактично ділянка. Ну, від нашого КПП до російського, от щоб їздив такий спринтер, безкоштовний для людей, але держава за нього заплатила. Там щось було близько мільйона, коротше, я коли поділив, ну, от що вони там хочуть возити, то це виявилося б квиточок би десь вартістю 50 гривень, ну, от якби людина платила натурально, 50 гривень за 200 метрів проїхати. Ну, жуліки, да, от, этот. Але от 24-го, звісно, що все скасовується, відміняється. Ми, ну, навіть ні з ким не зізвонювалися фактично, але я побачив по купі колег-журналістів, щоб всі просто, як то кажуть, відвернулись від української корупції. Ну, от всі, хто цим займався, от просто припинили. Це така конвенція була, ну, така негласна, не проговорена ніким, що у нас ворог зараз, ну, зовнішній актуальний. Ну, нас реально могли повбивати. Ну, прокидаєшся від ракет, умовно кажучи, це... так би розвертаю увагу. Ми переключилися просто на аналіз впливу санкцій на Росію. Ну, от ми через VPN почали читати кацапські медіа, а що там у них, да? А що там по Росні? Як вони скрипіли, як оце в них зникав там цукор, там, чи щось, це все, макроекономіку ту всю. Ми займалися цим майже до кінця літа, але почали відбуватись дві речі. По-перше, ми вже бачили тоді, що санкції вже вплинули і далі воно якось скрижеще, але, ну, як то, його б'ють, а воно лізе. А з іншого боку, я почав чути все частіше від своїх колишніх джерел про те, що, типу, Юра, айда, назад, тому що тут його щось почалося. Ми якраз тоді в серпні провели таке дослідження, ми раз на рік робимо огляди там цін на якийсь один товар, який купується всій Україні однаково, борошно. От. Ну, борошно всюди борошно, да? Ну, є пшеничне, там є інше, є перший сорт, є там вищий, все, більше нема різниці. Так от, 21-му році, от коли ми взяли, закупили всіх лікарень, там, школ, от все, ну, все, хто там його купує, там тисячі цих закупили. Було так, що 70% всіх закупівель – це було вище ринку. Ну, от прикурювали, да, от, з різною ступінню там хамства. 22-й рік, серпень, з усіх там масиву закупівель вище ринку було лише 10%, і тільки в тих регіонах, що тупо прифронтові. Ну, там, де вже логістика справді має якийсь вплив. Ну, де машину реально там іноді ти просто не знайдеш, щоб кудись там довезти. Я маю на увазі там от Миколаївщина, Херсонщина, от туди. Тобто, і це для мене було першим таким сигналом, типу, о, українці перестали прикурювати. Ну, якби, а де ж той міф, що ми корумповані наглухо на всю голову там, як це. І це відчуття закріплювалося далі. І от, до речі, під час історії з яйцями ще більше я став думати, що корупція і українці, ну, насправді, це певний міф, що ми тотально корумповані. Бо якби було так, якби всі, ну, були толерантні, як в Росії, до корупції, то, скоріше за все, мене б тупо захейтили і знесли б всю цю історію нафіг. Ну, от, бо я ж кажу, там стільки мільярдів, ну, в цій історії, що, ну, організувати реакцію, скажімо так, суспільства, ну, не дуже було б складно. Але ні, я справді отримав просто, що найкрутіше, я навіть з окопів смски отримав, от реально прямо з Бахмута, де хлопці казали, дякую, ми це знаємо, повернемось, подивимось там в очі і все. Тобто не йде мова, що там хтось бунтувати готовий, ні, просто люди, які тим більше тримають зброю в руках, вони розуміють, що добре, що погано. От це розмиття добре-погане, оця постмодерністська фігня з Росії, типу, занесена до нас, вона до нас прийшла разом в пакеті з цією рашистською угодою, яка там укладається, між населенням Росії і владою. Свобода в обмін на корупцію. Влада дає пільгові тарифи, ну, щоб
там росіяни якось себе там відчували заможними, хоч трошки, хоч якось. А росіяни дозволяють владі красти. Ну, взагалі, нічого можна сказати, важливо, що корупція робить з тебе москаля? Безумовно. От, от хто корупціонер, той кацап. Ну, це от, без жодних сумнівів. От цей наратив і зароджувався там, і тримався у нас. І тримався він, до речі, за рахунок цієї олігархічної пропаганди. Тобто з телевізора вона ж постійно теж це лиється. Да? То десь корупція толерується, десь створюються умови для того, щоб там справжніх змін не відбулося. Навіть не тільки олігархи. Ну, зараз от найбільший тормоз для прогресивних речей боротьби з корупцією – це саме суддівська мафія. От саме вони зараз саботують найбільше, тому що вони розуміють, що якщо їм зламати хребет, ну далі все, ну тоді вже голови полетять пачками, там вже ж ніхто не буде дивитись, там сірий ти чи білий, там за Порошенка ти чи за Зеленського. Тобто система правосуддя – це справді те, що лікує ну, до глибини. Це найкращий доктор. І тому зараз на найбільший опір там. І от, на жаль, він толерується і знизу, і зверху, там, частково. От, ну, але що, у нас нарешті вперше в історії України такий момент, якого не було ніколи раніше. Раніше ми від грошей з Заходу залежали на 5% максимум нашого бюджету. Тому навіть перед вторгненням Зеленський дозволяв собі там казати, та ладно, відмовимося ми від фінансування МВФ, що ми там пропетляємо. Зараз ні, у нас 60% всього бюджету – це західні гроші. Ну, нам Захід просто зараз, от, умовно кажучи, якщо тут серед нас є люди, які отримують державне фінансування, там, бюджетні зарплати, пенсії, там, тощо, стипендії – це гроші з Заходу. Ну, от все, нема там більше українських грошей. Українські гроші платників податків зараз майже всі в армії. У нас зараз бюджет Міноборони, для розуміння, це половина всіх грошей, які є в країні. От, і тобто от, саме я, українські гроші і розкрадаються. Так, і от це ж гроші на яйцях, оце реально наші гроші з вами, це наші гроші платників податків. Мова не йде про зброю. Так, от, я про зброю взагалі не говорю, я не хочу лізти в цю історію. За зброю мають відповідати люди в погонах, ну це їх компетенція. От, але от гроші на яйцях – це реально от, тупо ваші гроші, це не Захід, це наші. І от на ці гроші от, могли б купити пацанам або в два рази більше картоплі, або броніків, або ну, тих самих БПЛА, яких от ми от мучимось, кричимо, що типу, чому кацапи нас довбають, а ми їх ні. У нас що, руки там з жопи виросли, що ми не можемо зробити БПЛА? Ну, зазвичай же ж звучить, ну це ж тебе гроші, розробки. Так ось ці гроші. От, дивіться, ви заклали в харчування 40 мільярдів гривень. Ми вам вже порахували, скільки воно мало б то коштувати харчування. Минуточку, пацани, да? Якщо ви зменшите на, хоча б на 30% відкату, ми вам знайшли вже 13 мільярдів гривень. 13 мільярдів гривень, уявіть собі суму, скільки всього можна було б купити. Ну, я думаю, це набагато більше, ніж зібрав Притула і Чмут, ну, от, для розуміння. Це те, що ми всією Україною скидались. От, і це все під розпил призначено. От, і от таких от історій я просто почав чути, повернувся вже, таку загогуліну я заклав. От з осені я почав чути більше, і коли, ну скажімо так, я і мої колеги почали розвертатись ну, до того, що робиться у нас, як на внутрішньому фронту корумпантів, ми побачили, що, мабуть, відбулася така штука, головокруження від успіхів. Ну, наші ЗСУ влітку почали громити кацапів, будь здоров, дай Боже. Тоді вже пішла на Харківщину, да, наша історія, вже ми відчували Херсон попереду. І от саме в цей момент у мене таке враження, зараз уже заднім числом я так дивлюсь, у когось в Києві оце от, і трапилось, типу, о, перемога. Ну, 2-3 тижні Арестович сказав, а ми вже зараз будемо готуватись. І пішла оця підготовка. Контракти Міноборони, як ми вже зараз бачимо, справді почали ну, з серпня, з вересня летіти вгору. Кілька інших історій теж відбулося саме там з вересень, жовтень, от в енергетиці. От зараз ми теж збираємо заднім числом. От тоді вже прикурювали мільйонами. На той момент була дуже обідна історія, особисто для мене. Я саме той журналіст, який оце ж губернатора Різніченка викрив. Я, от, до речі, я всіх голів облдержадміністрації, яких я підозрюю в корупції, я називаю губернаторами. Ну, на кацапський манер. Ну, от, щоб відрізняти. Нормальний голова, не зашкварений, так, і от корупціонер.
Так от, я тоді влітку знайшов те, що от, він злив на фірму своєї дівчини ну, от 1.5 мільярда гривень ну, на асфальтування. Це була на той час така велика сума, що навіть картель дорожній, ну, з яким я до вторгнення, так би мовити, воював, навіть картель був вшочений. Ну, вони отримали там, за, ну, там 100, хтось 200 мільйонів гривень. Ну, в масштабах звичайно великого будівництва це копійки. І тут 1.5 мільярда на фірму своїй баришні. Ну, це, скажімо так, вкурвило дуже багатьох, от насправді. Багато людей почали хвилюватись, бігати. Я так розумію, донесли інформацію до президента. І президент от на той момент відреагував дуже паскудно. Він його не звільнив, взагалі нічого. Навпаки, він його взяв з собою в вояж, в звільнений Херсон. Ота велика подія, коли президент з своїм почтом поїхав до Херсону. І там от Резніченко ручкається з Єрмаком, обнімається з Зеленським. Система отримала імпульс. Кради. Тобі не буде. Ну, от чиновники, які, вони ж дослухаються не до журналістських публікацій, вони дослухаються до реакцій на них. Після того от пішла зараза, я побачив, в Сумській обладміністрації різко проснувся губернатор. Його радник поліз на дорожній тендер і хотів 10 мільярдів гривень тих тендерів заточити під визначену компанію. Слава Богу, це теж здалося збити. Журналісти оприлюднили просто прослуховування цієї розмови, де він уламував зашити заточку в тендерні вимоги, цей радник губернатора. Це вже було напередодні Нового року, грудень. Потім журналісти розкачегарили, як Кирил Тимошенко там катається на Порше, живе там в будинку забудовника, якого там включив у цікаву державну програму. Це почало накопичуватись. І от що відбулося у січні, от стрельнуло. От журналіст Роман Кравець «Української правди», ну це відомий зараз політичний оглядач, один з найвідоміших. Його інсайдери кажуть, що у Володимира Зеленського відбувся психологічний фактично криз, який тригером для якого стала ну, от, моя публікація і низка інших. Він сидить в бункері, ну от ми зараз в бункері, да, от уявіть собі, що, але ж ми зараз вийдемо пити каву, пиво, ну, хтось на машині покатається, а він не вийде. Ну, максимум там якийсь, ну, підніметься нагору, провести якусь фотосесію, там якийсь. Йому знову під землю. Ні, ну, звісно, він там не мівіну їсть, ну, ми розуміємо. Але сидіти майже рік в бункері, а твої катаються, ну, твоя шобла, вона не те, що тебе навіть дискредитує, хоча це теж за тиждень до, скажімо, до цієї історії голова ЦРУ приїжджав з новою синьою папочкою до Зеленського з купою старої нової інформації, скажімо так. От, але це впливає. І це вплинуло так, що, ну, я не пам'ятаю вже на який день після публікації, от Миколу Тищенка за Таїланд звільняли. Це ж реально було таке, типу, розстріляють нафіг. Ну, то кого недоторканного, Миколу. Ну, звісно, Єрмак його ще буде рятувати, якось так повертати запали, але менше з тим. Ну, тобто Зеленський показав, що він людина. На жаль, це ненадовго. Ну, він вже відійшов від того стресу. Зараз знову якось так. Єрмак заспокоїв. Єрмак, так. Да, оце ознака того, що якщо він з Єрмаком провів ще тиждень, ну, за тиждень знову можна змінитися. Але Кирило вже докатався. Ну, Кирило докатався, так. Да. Але ж кажу, для мене не принципова зміна облич, принципова зміна правил. Подивимося, які будуть нові правила. Тому що, ну, умовно кажучи, сигналів про корупцію, які ми отримуємо, да, ну, достатньо для того, аби більш об'єктивно аналізувати картину. Да. Тобто, ну і в тендерах же, до речі, це теж шикарна історія. Те, що я читаю прозоро більше, ніж там дивлюсь футбол, мені дозволяє володіти предметом на цифрах. Тобто, я, от, умовно кажучи, беру там якийсь дефектоскоп на Укрзалізниці. Перепрошую. Да нічого, нічого. Вибачте, питання, я вас краще чую. Я якісь предмети, отак за кілька років дивлюсь, о, ціна полетіла. Ну, вгору. Ну, от маркер того, що щось змінилось десь у когось там в голові. Інформуєш про це. І якщо реакція на це, ну, умовно кажучи, така, як минулого року, нічого, значить, нічого не змінилось. Станом на зараз, хороша новина, ну, реакція поки що є. Ну, тобто, система ще не повернулася в минулорічний стан. Тобто, зараз поки що реагують. Ми пишемо, у Укрзалізниці відбулось тето, є реакція. Ми пишемо, що там
водоканал Філатова у Дніпрі хоче прикурити там, як ми кажемо, BMW X3 на закупівлю генераторів ціною в третину мільярда гривень, і тендер скасовується через день після виходу публікації. Ок. Значить, ну, система реагує, а як ми знаємо, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Ну, так правильніше. Юрію, хотів тебе запитати ще таку штуку. От там в матеріалах у тебе фігурує анонімне джерело. Так? Ну, це зрозуміло. Але ось так чи інакше виникає питання про мотиви того джерела. І маса прекрасних класичних в світі журналістських розслідувань робилося на основі свідчень whistleblowers, таких свистунів, як їх називають на Заході, щоб не називати стукачами. Така традиція там 70-х років, коли люди реально свідчать і розповідають зсередини з структур, з систем, з компаній, навіть приватних, публічних, інформацію про зловживання, про корупцію, про розкрадання. І от не питаємо, хто джерело, ви будете його захищати навіть в суді, це ясно, не те, що тут. Але відчуття, це от цей свистун, чи це мотиви, це шляхетні мотиви, в людини урвався терпець, чи це якісь я мотиви? Дуже далекий від конспірології, ну, от знаєте, чим конспірологія від правди відрізняється, от насправді, от так, от хто знає, от просте визначення. Конспірологія точно науки йде. Ну, близько, але є більш точніше визначення. От правда – це те, що можна підтвердити якимось дослідами, ну от чимось. Там є якісь підтвердження, обґрунтування, аргументи. В конспірології їх просто нема. От просто є вислів якийсь, і всі такі – правда. А чому це правда? Чим доводиться? Ніхто не знає. Ну тому що так. Ось оце є різниця між правдою і конспірологією. Тому от історія про мотиви – це конспірологія. Ну звідки б я мав би знати, що думає найближча людина? Ну я навіть іноді не знаю, що моя дружина думає про мене, коли на мене дивиться. А тут мотивацію іншої людини, з якою я знайомий, але це не мій родич, так? Щоб я був впевнений, що там в голові. Я не знаю, і я не лізу в те. Чого я не можу зрозуміти, я навіть не хочу того аналізувати. От голий факт, я вам просто можу процитувати слова мого джерела. Мені джерело дає от копію контракту цього, це PDF-файл, такий там 15 сторінок. Я такі самі файли бачив до вторгнення, поки що Міноборони публікувала їх в Прозоро. Це була абсолютно не секретна інформація. От просто. Кожен рік я ці договори своїми руками бачив, там аналізував. Я дивлюсь, такий контракт такий самий, як там минулорічний. Там є юридичні зміни, зрозуміло, що там військові частини якось по-іншому вже. Ми цю всю інформацію чутливо приховали, вона не була опублікована, хто б що там не пліткував. От. І джерело каже: Юра, а тепер просто подивись на дві речі. На ціну продуктів харчування і суму контракту. От до вторгнення ці контракти були розміром там мільярд гривень. Ну, два. Ну, на коло десь на рік виходило десь 5 мільярдів гривень по всій Україні. А тут один контракт, я розумію, що це 6 областей, і 13 мільярдів, і яйця на минуточку не по 6,50. Ну, от, до вторгнення вони були, до речі, по 3,90. В магазині було 30, по 3,50, а там 3,90. Я коли, знаєте, бачу плюс 10% до магазина, я спокійно ставлюсь до того. Ну, таке. Ну, я не підозрюю навіть відкати, корупцію. Ну, таке. От, там можна багато пояснень. Ризики відносин з владою, хоча з точки зору Міноборони там все зрозуміло, там 10% це були правильні 10%. Але 10% це не та ситуація, коли я взриваюся, біжу там і в бубні стукаю. Тут я бачу яйця по 17 гривень. Вся моя розслідувальська робота в цій історії, як журналіста, заключалась в прості речі. Я роздрукував оту табличку і пішов в найближчий супермаркет «Варос». І просто пофоткав ті продукти. Яйця, картоплю. Ну, вдруг, я думаю, може щось неправильно я там пам'ятаю. Ні, в контракті картопля 22, в магазині 8,50. Окей, пішов в сусідній магазин «Сільпо». Там картопля взагалі 7,90 була на той момент. Не по акції, не по скидці. Просто звичайна картопля, не мита. Така сама, як і у солдатів. Я беру цю інфу, от просто описую десь на сторінку в Word-і. От Times New Roman Kir, 14-й кегель. Додаю ці скріни цього контракту, фоточки. Кидаю своїм колегам, з якими працюю. Кажу, що будемо робити?
Колеги відразу кажуть: ну що, Юра, йди в паблік, що, ну це стаття. Я такий: стоять, куди? Ну, в своєму, да, я буду зараз кричати, що тут корупція, ну, нас же ж розіпнуть, причому розіпнуть кацапи, ну, за те, що ми тут корупцією займаємось в Україні. І тому я був саме тою людиною, чесно визнаю, що, яка вдарила по гальмам. Ну, от, я не хотів це публікувати взагалі. Я попросив своїх друзів донести це до Офісу Президента. Ну, друг же ж не знають. Ну, у нас справді іноді буває. Єрмак знає, а Зеленський вже не знає. Донесли. І, скажімо так, отримана інформація, ну, мене переконала в тому, що тепер точно йдемо в паблік, але після Рамштайну. Ну, от, тому що, умовно кажучи, Офіс Президента нам підморгнув. Ну, скажімо так, дав зрозуміти, що... А як виглядає, коли моргає Офіс Президента? Як це? Ну, скажімо так, як, нам могли сказати, що ми, ну, от так, відразу неофіційні комунікації, що ми вже шпигуни, ну, і мене б могли арештувати ще до всього того. Цього не було, навпаки, скажімо так, нам пояснили, що без пабліку зрухнути Міноборони навіть Зеленський не може. Ну, просто там сидять такі упирі по всій вертикалі, от, які за свою копійку реально вдушаться. Ну, і от те, що Резніков потім влаштував той цирк на дроті, це, до речі, було цим свідченням, чому був потрібен паблік. Резніков вже що почав? Ну, державну зраду шити раз, а друге він каже, ну, але тепер робочі групи, антикор засідання, спільне поговоримо. Місяць вже пройшов, Резніков там наради всякі збирає, а контрактів ми так же ж і не бачимо, правильно? От, оце б те саме, що було б, якби ми просто так все покинули. Тому і вирішили, ну окей, якщо Зеленському потрібна допомога так, допоможемо. І Зеленський, ну якщо пам'ятаєте, він відреагував вже потім в пабліку через добу. Так, у своєму так, записі, там, до звернення до нації вечірньому, він подякував розслідувачам за увагу до закупівель. Оце була... Може, його штовхнула для цього реакція Заходу, вона схвально виявилася? На той момент він вже знав, що до нас приїхала генінспекція з Торча. Ну, це з США приїхали, скажімо так, дуже круті аудитори, назвемо їх так, ну, які насправді просто збирають інформацію і, ну, скажімо так, і доводять її знову назад до Зеленського. Ну, це такий ще один канал інформування президента. На той момент вже в Україну приїжджав голова ЦРУ, який інформував і про військові плани, в тому числі нашого президента. От, і я ж кажу, і вже спрацьовував цей ефект бункеру. Ну, там вже критична маса всього от була. Ну, а російська пропаганда якось використала цей? Вона спробувала, але в неї не вийшло. У нас реально було захищене розслідування зсередини. По-перше, ну, ми мали чітке розуміння, що наш контракт достовірний, тобто нас не можна було, ну, спіймати ні на чому. І по-друге, ми відразу цю історію, ну, от я був щиро ж переконаний, що... ну, я на той момент не знав ще про минулорічні контракти. Я був щиро переконаний, що злет... Це історія успіху. Да, от, що, ну. Там просто був цей хитрий пункт, я от, чим відрізняюсь насправді від багатьох інших журналістів, чому я не журналіст, не класичний. Я контракти справді читаю. Журналісти зазвичай коментарі беруть, тому я не журналіст, якщо що. Я тут відразу визнаюсь щиро, я не дуже журналіст. Контракти мені цікавіші, ніж думки про контракти. От, я там вичитав такий пункт, що оплата за товар має піти через 30 днів після факту поставки. Умовно, 1 січня ти привіз яйця в військову частину, гроші за них отримуєш через 30 днів, ну, 1 лютого. Ось мій дедлайн. Ну, тобто, якщо ти не хочеш, щоб гроші вкрали, ну, тобто, ти маєш затримати їх оплату. Тобто, окей, яйця хай привезли, накладну підписали, але ж це ще гроші не вкрали. Мені ж то що важливо? Мені потрібно гроші на мавіки. Ну, а не міфічна якась там справедливість. Тобто в мене був шкурний інтерес. Нема мавіків, є ворог. Хлопці в окопах повбивають, прийдуть в Київ, і в мене завалять теж. Ну, ми бачили, да, на захоплених територіях, що відбувається. Тобто я взагалі за своє життя боровся. От, ну і зрештою так вийшло. І вийшло те, що от чому я вже був насправді вшочений. От це не закладалось, не очікувалось ніким. Не прораховувалось. Ми виходили після Рамштайну. Ну, от, я своїми там, руками відкрив Вашингтон Пост, Рейтерс в п'ятницю ввечері, що все, Рамштайн пройшов, нема танків. Ну, невдалий Рамштайн. Да? От, тобто, ну, маємо, що маємо. Ну, окей. В кінці все. Дня так виглядало.
Ні, це вже було фактично офіційно. Всі роз'їхали звідти з новинами про те, що танків нема, рішення не, по ним і не світить. Окей, знімаємо блок і на суботу випускаємо вже статтю. Ну, Рамштайн пройшов, що ж? Кацапи навіть якби хотіли, що ж ти тут використаєш? Да? Рамштайн вже пройшов, переможний для кацапів. Да? Ми виходимо з своєю статтею, отримуємо це ж перші реакції. І оце для мене найголовніша новина, хороша в цьому. Я запам'ятаю це на все життя, що українці виявилися краще, ніж здавалось, мені в тому числі самому. Ну, я живу в світі корупції, я ж тут звик там, що нормальних людей в цьому бізнесі немає. От, потім оце ж Резніков заявляє цю дурь про держзраду. Оце абсолютно рашистський наратив. От, запам'ятайте собі, боротись з викривачами. Це в Росії так роблять. Це там ти викрив корупцію, і там ти йдеш в тюрму, або новичком тебе труять, або вбивають, або там в еміграцію відправляють. В Україні маєш бути наоборот. Правильно? Ну, ми маємо навпаки боротися з корупцією, а не з викривачами. І от перша реакція оце Резнікова, оця абсолютно рашистська, через добу після виступу Зеленського змінюється все-все-все, відповзаєм. Він публічно там в Верховній Раді заявив, що так, все, до журналістів немає претензій. А потім приходить вівторок і, чи середа, ну вже не пам'ятаю, там третій чи четвертий день після цього, Держдеп проводить прес-конференцію, Нед Прайс виходить на неї, ну там щоденні брифінги отакі. І він там по папірцю зачитує: дякую українським розслідувачам, активістам, журналістам і Володимиру Зеленському за боротьбу з корупцією. Тобто, отак от історія корупції в Україні, отак от стала історією боротьби з корупцією. Це саме те, в що Запад інвестував вже 10 років. Запад вкладав гроші в НАБУ, в САП, в ВАКС, в закони, там, в якісь підтримку там, змін ну, на рівні правил гри в Україні. Наша влада постійно опиралась цьому. Ну, не дай Боже, щоб до глибинних там скреп дійшло. Це ж не справді, що хабарі не брати? Ну, як би... Тому ми постійно робили два кроки назад, потім три вперед, потім один ще кудись. Ну, коротше, тупціли. І тут фігак, оце заява Неда Прайса ввечері. А потім наступає ніч, виступає Джо Байден. Теж дякує всім, дякую Володимиру Зеленському за боротьбу з корупцією. І каже: Абрамси, через дві години Олаф Шольц теж вночі, леопарди. От я кажу, я цього не прогнозував, але в той момент у мене був екстаз, це крутіше, ніж секс. Ну, от уявіть. Я розумію, що ми не статтею це змінили. Ну, одна стаття ніколи не може змінити щось аж так. Да? Але це точно стало тим аргументом, ну, от, умовно кажучи, для того, щоб великі політики внутрішню там якусь фронту ламали. Ну, от, умовно кажучи, у Байдена є республіканці, там, у тирки оці трампівські, от, які кажуть, все, згортаємо з України, нічого там оці кермить, оце у нас тут свої проблеми. Що і республіканці ж вимагали від Байдена? У Україні корупція, давай створювати якісь там щось, що там, ну, контроль за корупцією. На, ось, читай. Там на той момент вже оце ж пішли вже якісь звільнення, вже щось почалось качегарити. Ну, Зеленський вперше, на моїй пам'яті, це став першим президентом, навіть у порівнянні з самим собою там два місяці назад, який вчинив так, як ніхто не робив раніше. Раніше тільки прикривалися такі корупціонери, ну тільки таке було. Ну, там був невеличкий період у Порошенка, ще такий, на жаль, недовгий. Але, умовно кажучи, відбулася така зміна. І от в той момент я був дуже кайфовий. Ну, от, мені от, після дозволу на леопарди, я хотів навіть взагалі закрити цю історію. Ну, от, все, далі робіть, що хочете. Хочете по 17 ті яйця, маттє так. Але, на жаль, танки ще поки не доїхали. Да, ну ще є чого чекати, та ще є атакамси, нам треба вибивати. Нам ще F-16 треба якось домагатись. Тому, скажімо так, шуткували з колегами, що ну, якщо там за кожен атакамс треба одного корупціонера, ну то що, будемо досліджувати далі. Дивіться, Юрій, зараз взагалі, от є якась певна ейфорія, але мені здається, що, попри те, що вона частково виправдана у зв'язку з успіхами на фронті антикорупційному, вона має якісь ознаки якоїсь такої медійної імітації. Ну, скажімо, є такі, да, правда, є відчуття, да, от обшуки зливаються, фотки з обшуків швидше, ніж з'являються релізи, да, там, НАБУ і так далі.
незаблурені і тому подібні штуки. Тобто, в такому разі, яка мета? Чи це реально є спроба з'ясувати ситуацію, розібратися, покінчити з якимись корупційними оборудками, схемами і так далі? Чи це спроба маніпулювати масовою свідомістю? І ну, от нема такого от в тебе відчуття, що це сірий шум? Я ж кажу, я настільки давно в цьому шоу-бізнесі, що чудово розумію, як треба відрізняти шум, інфошум, від реальних справ. Воно відрізняється приблизно як прес-реліз про обшук від тюремного вироку. Поки що вироків нема, то що? Ну, порозважались з носків Коломойського, да, як він там стоїть. Був такий анекдот, навіть з'явився в мережі, що Ігор Валерійович, а можна ми у вас обиск проведемо? Можна, але дивіться, щоб нічого не пропало. Приберіть за собою курки. Так, ні, я абсолютно тверезий в тому плані, і поки всіх завжди закликаю. От навіть до того, що аж не слухайте ви там ті новини про обшуки. Обшук – це ні о чому взагалі. Ну, прийшли, ну що, ну щось знайшли. Якщо за обшуком іде реалізація у вигляді затримання, о, результативно сходили. Але якщо вони просто прийшли, і причому навіть прийшли вже після НАБУ, яке ходило до Коломойського, от потім через 2 місяці пройшло СБУ, що ви там хотіли знайти? Ну, НАБУ, може, папку якусь загубило, а Коломойський її не побачив? Ну, бред сівої кобили. Тому отам, або податкова ця барышня, забув її там прізвище, ота на холодильничку, яку там собі намалювала. Я хочу очолити податкову і мільйон баксів заробити. Класний мем. Заробити, вона це написала, мільйон баксів. Ну, скажімо так, виявилось, от просто в ейфорії в першій загальній це з'явилось, але наші юристи слідили і виявили, що обшук проводився навіть без ухвали слідчого судді. Ну, це дебіли, називається, просто прийшли, давайте ми тут у неї там щось пошукаємо. Ну, давайте. Як то раніше казали, а у вас ордер є? От зараз ніхто не спитав, вони без ордера провели, і все. Все, історія вже в унітазі. Тобто у неї далі процесуальні абсолютні кроки по відмивці репутації і все. Тут недавно знову була історія з обшуком, вона, звичайно, не така резонансна, як справа яєць. Але дуже цікава, тому що, ну, як на мене, цікава твоя думка. В Україні за оцих так, 30 років гроші можна умовно, було би дуже умовно поділити на старі і нові. Ну, старі – це зароблені з розпилу, скажімо, індустріальної радянської спадщини, так, приватизація, потім деривани і доступ до бюджету. І нові гроші, які також вже з'явилися, і вони вагома частка. Ось і історія обшуку в МакПо. Ось це не зовсім той обшук, як у Ігоря Валерійовича. Це результативний був, да. Історія з МакПо. Я трошки нагадаю контексту, це свіже, це зараз. Там, дуже авторитетна міжнародна компанія з прекрасною репутацією, це чесно зароблені гроші. Я так скажу. Айтішник, ну а ми ж знаємо, Україна – це країна IT останніми роками. Тут справді люди заробляють великі гроші на роботі з міжнародними корпораціями. От один із таких айтішників, він захотів собі… Наш земляк собі, надвірної. Да? Чесно, я навіть не знаю, хто це такий, але знаю, що він крутий, він там відомий, так, як погуглити його, там всі от такі білі бізнесмени, все таке. Він просто захотів собі, він реальний мільйонер, ну от реально, от, він не вкрав ті гроші, він їх заробив там, співпрацюючи там, з якимись там, не знаю, з Майкрософтами, ну це білий бізнес абсолютно. І от він, що робити з мільйонами в Києві? Ну от дехто обирає собі маєток. І він захотів собі маєток. Де? Ну, на березі там, чогось хорошого, типу Дніпра, чи озера, чи щось таке. А там ліс. А в ліс не можна. 100 метрів від лінії берегу, ну, не можна. Ні, звісно, весь Київ так засраний. От, не можна тільки йому. Закон забороняє. Але є якісь там, оці, знаєте, елементи, там, які кваліфікуються потім по частині 5 статті 191 Кримінального кодексу, які тебе можуть призвести до отримання цієї землі у вигляді не лісових угідь, а аграрних угідь. І де в тебе басейн стає, ну от басейн, де ти купаєшся, він стає як то, засобом для пожежогасіння. А твій маєточок стає надвірні споруди для господарських там, ну, лопати ставить, коротше, це типу. Він це зробив, пішов цим шляхом, отримав то все, почав намив робити собі оце, ну, землі мало не буває, да? Намив, пішов причал робити, все таке.
І, скажімо так, оскільки він безхозний, так, ну він не під ким, він бізнесмен, умовно кажучи, під Майкрософтом. Наші рідні мусора, ну це ж наше ж все, плоть від плоті, прийшли до нього з обшуком. З кримінальною справою, яка там насправді там 2 роки вже тягнулась. Причому, яка фундаментально стоїть на ногах та справа. Ну, я ж вам розповів, да? Не відрізнити, що ти, ну, не розуміти, що ти купуєш ліс під видом агрогроїдь, ну, це треба бути реально за IQ, як у Фореста Гампа, або просто от такі, ну, всі так живуть, і я так буду жити. Ну, от всі так роблять, то що я, ну, якщо по-іншому не можна, то і я так зроблю. А і справді ж, всі ж, він ж, от в конче заспав в Києві заїжджаєш, реально всі там, от все так і зроблено, там міліметр до води, умовно кажучи. Тобто, і все ж таки цей обшук свідчить, що він не всі, до всіх не ходять. Ситуація просто повернулася інакше. Да, от, типу, коли до нього прийшли, почався цей розголос, купа народу впряглась. Тобто стало зрозуміло, що мусора прийшли його просто роздівати. Ну, от, тому що, ні, можливо, його, звісно, в тюрму б хотіли посадити, ну, можливо, ну, там, боротьба за справедливість, нарешті, там, от, правоохоронні органи взялись за, ну, за справжню боротьбу за законність, але ж, от просто, простий факт, вони прийшли до нього, до одного, а по лінії кончі заспи з бульдозером не поїхали. Це вибірковість правосуддя, очевидно, для всіх. Я один з тих, хто назвав цього айтішника толерантним до корупції. Ну, він толерував корупцію, коли впрягся грати по тим правилам. Він не ініціював профсоюз там якихось айтішників для того, щоб там пушити реформу суддівську, яку прямо зараз треба пушити. Ні. Він такий сидів собі у внутрішній еміграції. Ну, сижу в Україні, маєточок на березі на Дніпрі, заробляю гроші там, ну, просто... І тут йому в натурі показали, як ці два світи конфліктують. Оце ідеальний внутрішній світ еміграції і фізична Україна з її правилами, з її мусорами. Я вибачаюсь перед правоохоронцями, що називаю цих людей так, ну, тому що я абсолютно розумію, не всі правоохоронці такі, але от є отакі. От, типу, на жаль, вони заслуговують цього слова. Так само, як і окремі голови обладміністрації є губернаторами. На жаль. От, і от в цій історії, коли вона стала публічною, от я розумію, що вона скінчилась. Ну, 3 дні Фейсбук, умовно кажучи, шумить, а далі вже новий інформпривід. От, на жаль, воно не призвело до якихось змін всередині поліції. На жаль, воно не призвело до якихось змін з земельними правилами гри. Ну, от, нічого не відбулося. Тобто відбулася така історія захисту одного суперечливого, але в принципі свого. Ну, от, тобто, я дуже сподіваюся, що оце історія з яйцями Резнікова, вона фактично теж закінчена. Ну, вона вже сходить там з заголовків, якісь там зміни, все. Ну, от, воно може закінчитися набагато гірше, ніж якщо зараз з'являться оці їхні ідеї з раціонами, ми взагалі загубимо можливість контролю. Так, ну, я сподіваюся, до речі, от що це ми зіб'ємо, але я ж кажу, ми просто можемо вийти з усіх цих історій збереженим укладом. Ну, коли все те саме залишиться і надалі. От для мене це дуже погана історія, тому що от у мене дружина з сином зараз за кордоном. Ну, від ракет їх там ховаю, щоб психіка не страждала. От, але повертатись то ж треба. І от в яку країну повертатись? Ту саму, з якою ми входили. Ну, от, це пафосно звучить, я розумію, але ми входили у війну, абсолютно корумповану країну. Вийти з неї такою самою корумпованою країною, це значить просто стати... залишитись тією самою Росією, але типу кращою. Краща Росія. Україна не Росія, вона просто трохи краща. Так який сенс? Ну, в чому сенс тоді боротьби? А за що боремось? За те, що було? Ну, я колись собі такий принцип, маркер зменшення корупції в Україні визначив так. Чи буде мій син поступати в вуз за хабар? Чи ні? Ну, взагалі буде натяк йому на хабар? Чи ні? Ну, йому ще, скільки це, років 8 до вступу. Побачимо, але... Юрій, я перебіг. Просто у нас в залі сидить людина, завдяки якій в
вже більше 10 років хабарі при вступі не платять. Це Богдан Томенчук. Не можу не згадати. Це один з авторів ЗНО. Да, я просто чудово розумію, що дуже мало змін є незворотніми. Ну, от, а вже жаль, відкатують, та вже знову все менше лишається. Я ж кажу, я в 22-му році це пережив. Коли я проводжу дослідження по Борошну, я бачу, корупція зменшилась, круто, кайф, клас. Приходить вересень, та перний театр, ну там 1.5 мільярда жінці губернатора. Ну, от, на жаль, ці зміни не є незворотніми. Не можна, і я це пропагую, і дуже прошу, запам'ятайте це. Не можна один раз обрати президента, а потім 4 роки не хвилюватись. Так не можна. Ну, будь-який президент, він може спортитись. Неважливо, Порошенко, чи Зеленський, там, чи Кучма, чи Янукович, неважливо, будь-хто. Постійно треба слідкувати за діями. Довіра, він є. І хай вже він там з корупцією бореться, хай він там розвиває щось. Це патерналізм, це теж рашистська історія. Помінялись з президентом, да, функцію. Ти кради, а ми тут, ти нам колбасу дав, і вже хорошо. Ні, постійно треба слідкувати. І самому президенту себе в тонусі змушує держати. Бо, я ж кажу, мідні труби, слава, тюрма, ну, Сума, вона чудеса робить з деякими людьми, на жаль. І від цього ніхто не застрахований. Тому слідкувати треба постійно. Якщо ви відвертаєтесь, це можна таку історію, як міністра по реформам призначити в уряді. Це дуже любили наші політики. От призначати там заступника по євроінтеграції у міністра, або міністра там реформ, реформаторських там реформів. До чого це призводить? Це дозволяє голові уряду скинути з себе весь той геморрой. Все, ти за реформу відповідаєш, все, я не це, я пішов по корупцію. А ти там реформуй, давай. Будеш раз в квартал доповідати, про що там. І поки ти будеш доповідати, а ми тут будемо... Оце те, що зараз кажу, що робить Резніков. Якісь антикор громади створює, якісь робочі зустрічі. І весь цей час... Ми не знаємо, по чим йдуть яйця. Офіційно ми не знаємо, по чим йдуть яйця солдатам. От в чому от історія. Тому, коли ви відвернулись, вже через кілька секунд там будуть хрюкати і чавкати. Можливо, не всі, можливо, не дуже гучно, можливо, не так, як до вторгнення. Але стопудов знайдеться якась сволота, яка буде там клептоманити по карманам. У вас причому по карманам, це ваші гроші. Я не можу не спитати про таку штуку, а ми зараз все-таки попросимо людей поставити питання. Так, вже давайте приходити до вас, дуже вибачте. Дуже хочу запитати все-таки, бо не можна цього минути, життя не дає, останні випадки також, про відповідальність розслідувача за помилку. Ось бували такі випадки, які коштували репутації не просто людині, якісь кар'єрні одиниці, а репутації відомством, репутації країни, а потім просто людина каже, ой, ну вибачте, помилився, з ким не буває. Це не замало? Ну ми, наприклад, про паспорт Лії можемо згадати. Та. Так, є такий кейс Ткача. І що з цим робити? Систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Міша Ткач зробив не те, що зробив Резніков. Міша Ткач, принаймні вибачився, і для багатьох професій, я це знаю, стало уроком. Багато тепер розуміють. Бо для репортерів, як Михайло Ткач, дуже часто... Головним критерієм успіху є публікація ексклюзиву перш від усіх. Я не репортер, у мене нема такого маркеру. Бо я і так знаю, що окрім мене в Україні там Тепрозоро там 3 людини читає. Мені конкурувати, на жаль, ні з ким. Мені конкуренція, до речі, не завадила, бо можу теж розлінитись і сидіти собі тут, відчувати зіркою і не слідкувати за тим, що пиляється. У репортерів є така штука. І зараз вони на прикладі Міші Ткача всі отримали нагадування, що, чуваки, верифікація, є така історія. У мене в редакції це називається гуглити. А ти погуглив взагалі, що ти збираєшся публікувати там про якісь там генератори, наприклад.
Міша Ткач не погуглив, просто довірився джерелу. Джерело підставило. Ну, от є такий урок. От я спілкувався з багатьма колегами по своєму цеху. Я не маю на увазі там телевізійний якийсь, то інший цех. У мене, ну, наш світ – це бігусів, там схем, укрправ, ну, такий от, трохи інший. Для всіх це було таким, ну, ударом, ну, справді. Тобто там не залишилось таких, хто спокійно б це прийняв. Як ще, що ще Міші Ткачу зробити? Ну, піти з професії, ну, і що? Ну, піде він, наприклад, і що? Паспорт так. Через іншого потім когось вкинуть. Ну, краще, щоб він зробив визнаки. Ну, тобто, отак от і матеріють. Да? Ну, найкращий сапер той, який вже зрозумів, да, як міни вибухають, якщо вижив. Ну, от, звісно. Міша Ткач, слава Богу, вижив. Я його просто особисто знаю. Я не захищаю його за цей випадок. Я навпаки і йому казав це. Це урок. Все залежить від того, як ти з нього що ти з цієї історії винесеш для себе, яким ти будеш далі. Якщо ти більше не будеш попадати на такі міни, я зрозумію, що ти зробив свої висновки. Від помилок ніхто не застрахований. Я теж, ну, хоча я і працюю там з документами прозоро. Можна помилитись, можна накалапуцати. До речі, найбільші помилки, що були у нас, це кому не там поставив, і в тебе замість мільярда мільйона получилось. Навпаки, замість мільйона мільярд. Ти пишеш, зрада, там, капець, ужас, там, типа. А воно не зрада, оказується, ну, мільйон. Ну, а мільйон на фоні. Але будь-яка неточність страшно компрометує. Конечно, правда, це да. Воно лупить по репутації, так. І так далі. Типа. Тому, да, от такі історії є, але от кажу, зрештою, я сижу тут, я з вами розмовляю, і ви знаєте, хто я є. Ну, всі мої помилки можна погуглити. Всі свої помилки ми виправляли. Так само і Міша Ткача, сподіваюся, зробить. І, скажімо так, наша індустрія, ну, не понесе такого удару, коли компрометується просто журналістика, як принцип. Як, якийсь. Я дуже сподіваюся, що так не відбудеться, тому що якщо ми втратимо от саме журналістику, я не маю на увазі блогерство там, в Фейсбуці там, чи в Ютубах, чи щось таке. Якщо ми втратимо журналістику, це одна з гілок влади, яка, до речі, допомагає тримати баланс у системі влади взагалі. У нас ж, ви знаєте, 4 гілки влади. Виконавча, законодавча, судова і медіа. Церква. Ну, неофіційна четверта, ми там владою вважаємося. Так от у нас з 2019 року вперше в історії така от природня монополія склалась. Ну, впало одної людині, дві гілки влади в руки. Цілком заслужено, це результати виборів. Це легітимний результат. Ніхто не оспорює, що це якось не так. Але, на жаль, третя гілка влади, судова, не стала для нього природним балансиром. Ну, от, щоб, знаєте, от слон по судній лавці там топчеться, розвертається, там зламав щось, там це все. А і тут довкола от, мають інші гавкати, як сигналізувати, алармісти такі. Що, типа, чувак, ти не туди розвернувся, повернись, жопу в тебе товста, куди ти лізеш, дебіл? Оцю функцію мають виконувати суди і медіа. Якщо ще й це вбити, медійників, да? От суди ми просто знаємо, які в нас суди. Вони, на жаль, цю функцію не дуже і хочуть виконувати. Оцю обмежувача для природнього монополіста. Якщо ще вбити медіа, ну все, ви будете мати ідеальну сферичного коня в вакуумі. Як в Росії. В принципі. Як в Росії. Я пропоную людям, знаю, що ви готували Люйте питання. Піднімайте руку, я підійду і дам мікрофон. Айдар? Я буквально 30 секунд. По-перше, помилка – це не злочин. Помилка дійсно була дитяча. Ну, правда, дитяча. Через те, що, знаєте, це помилка на конвеєрі. Ну, реально. Це коли, напевно, ти, Юро, і я зростав як фахівець, не було такого конвеєра. Тобто була штучна, ну не штучна, це українською по-іншому, це була така збірка як? Одинична. Дякую. Я все ще вивчаю і вивчатиму все життя українською мовою. Одинична така збірка. Зараз збірка така. Хтось попередить, ну, зрозуміло. Випередити. Тут все залежить від того, як далі працюватиме цей журналіст Міша, або інший журналіст, або інший. І просто
Помилки роблять усі абсолютно. І ти робив, Юра, напевно. І я робив. У мене така помилка була, коли мені було 24 роки. Ти ж підсунули документ, намагалися, знаєш, що зробити? Підсунути документ про Шарія. Колись. Там пачку документів, там таємні фінансування Шарія з Росії. Ну, ми ж знаємо, звідки він фінансувався. Але я просто другу адвокату віддав. Він сказав, це так не виглядає, це номер не той, це форма не та, це просто вкид, щоб скомпрометувати. Да? Тут конвейер спрацював проти сенсу. Це перше. Ну, у тебе був експерт, якому ти доручив провести додаткову експертизу. Міша, можливо, не провів. Ну, це я на конвейері не працюю, а люди працюють. Я розумію це все. Тобто це не потребує ані вибачення, ані індульгенції. Просто спостерігатимемо далі за кар'єрою і репутацією людини. Не прощаємо один раз, не доручаємо один раз на 4 роки, а постійно слідкуємо. Як за президентом, як за політиками. Да. Все те саме. Найбільша дурня, яку я знаю, це, знаєте, коли кажуть, ось ми зараз оберемо президента або парламент і підемо відпочивати. Міністр реформ є? А, да. Ну, це таке, можна бухати. Да. Простих рішень. Це перша вся фігня, насправді. Головне, я хочу сказати, що я не погоджуюся з однією тезою твоєю. Ми вперше бачимося, до речі, ніколи. До речі, так, да, це розвіртуал в чистому вигляді. Я хочу сказати, що Україна ніколи не стане схожою на Росію. І це не через те, що я там 43 роки прожив. Прости мене, Господи, Аллах і всі інші. Ти не Господ. Ні, відмінність справді є. Про Росію не можна сказати те, що можна сказати про нас. Два українці вже три гетьмани. У Росії цього немає. А я не про це навіть. Я про корупцію. Я це про те, що ти сказав. Це твоя тема корупція. Корупція в Росії – це класно. Це те, що нас рятує. Після слів «Слава Україні», «Слава ЗСУ», «Слава волонтерам», «Слава українському народу», ну, якесь там останнє гасло, слава російській корупції. Бо якби Навальний насправді мав, він не мав, якби він мав шанс щось змінити в цьому, ми б опинилися зараз в набагато гіршому стані. Да. А питання дуже просте. Як ти особисто, я не про конкретних людей, не питаю. Я просто, я не фахівець, не знаю нічого. Як ти естетично відрізняєш крадія від чесної людини? Тобто, знаєш, помиляються всі. Тобто, ти ж, коли бачиш там щось, ти для себе визначаєш, чи це помилка, чи це злочин. Ось де ця тонка лінія і які ознаки вона має для тебе? Дуже простий, критерій дуже простий. Слухай пояснення. От, якщо пояснення логічні, от ми зараз переживаємо от історію там з Укртранснафтою. Слизька тема, ми помітили, що вони купили дизель якось дороговато у порівнянні там з іншими замовниками. І от ти прослухаємо пояснення. Ви по рукожопію купили, так получилось, ну, ринкові якісь обставини, чи ви з умислом? От зараз вони там придумують якісь пояснення. Ну, от в цьому кейсі ми так і розберемось. От естетично в історії з Резніковим, от як я відрізнив, от зразу зрозумів, якби Резніков сказав, яйця по 17 – це фігня, дивіться, ну, ви там помилились, бо то ж контракт, а є ж накладні, ну, які от достеменно, це вже первічка бухгалтерська, от, броня, це ж, ну, от, вона і є тим документом, на основі якого потім відкривають кримінальне провадження, або ні. Так от, покажи ти цю первічку, що ти морочиш бійці, ти починаєш розказувати мені оці печальні історії, там треба якогось нового заступника мені, там що. Просто покажи один документ. Нема документу. Ось естетика. От вона дуже проста, насправді. Я знаю, що пан Тарас хотів задати питання на початку. Добрий вечір, Тарас Виноградник. Ну, ви цікаво розказали. У мене є декілька вступ і зауваження. Дивіться, коли ви сказали, що один з бізнесменів також толерував, хоча він білий, він толерував корупцію, так? То він москаль чи ні?
питання, да? Бо ви казали, що всіх чуттєво, да, також. Це перше питання. Друге, дивіться, нема такої держави у світі, де б не була корупція. Просто її розміри різні. Абсолютно. Це також треба говорити. І тому ви кажете, от в Україні корупція, це погано, бо ми таки наближені до Росії. Корупція у всіх країнах світу. Американці навіть зробили закон про лобізм, щоб її прикрити певним чином. Так, мафія. Це друге речі. Дивіться, я все-таки за те, що толерація корупції – це дуже складний злочин. Так? Чому? Тому що вкрав – це одне, корупція – це зговір, мотивація, потім наслідки і тому подібне. Все залежить від байдужості і відповідальності. І якщо цього не буде, то боротьба може зайти на нівець. І як один з одних моїх знайомих журналістів казав, каже, зараз не потрібно, як це було, цензорів. А чому? Тому що всім можна говорити, і коли воно в загальній масі, вже не можна відслідкувати щось цікаве. Тому цензорів нема. І коли ми часто говоримо корупція, протидія корупції, боротьба з корупцією, ми сходимо на ноль. Да, всі звикають до цього, що вона є. Я на власному прикладі це хочу сказати. У нас в обласній раді в минулому скликанні, я депутат, була складена, сформована комісія, яка називалася «Законності, правопорядку та протидії корупції». Ніхто не хотів, щоб було це слово в назві. Що саме цікаве, в цьому скликанні вже це слово забрали. Тобто протидії корупції нема, ми вже її побороли. Яка? В Україні нема системної корупції. Да? Але я хотів сказати про наступне. Ви пам'ятаєте, і дуже багато людей, які в світі розказують, як треба з власного досвіду протидіяти корупції, вони кажуть, не треба з нею боротись на побутовому рівні, треба завжди боротись зверху. Якщо ви це зверху зламаєте, то воно внизу не буде. На жаль, у нас треба також розділяти, що в Україні, як і в кожній іншій державі, є побутова корупція, починаючи з роддому, закінчуючи похороном, і ніколи вона не зміниться, на жаль, найближчим часом. Так і корупція в верхніх ешелонах влади. От байдужість – це низова корупція, а відповідальність – це верхня корупція. Дивіться, я з усім погоджуюсь, що ви сказали, дуже все правильно, окрім одного цього нюансу. У вас зараз прозвучало, що ніколи це не зміниться на побутовому рівні. Оце вселяє зневіру. Оце якби зараз хтось казав, ми все рівно програємо війну кацапам. І ми її тоді програємо. Як позневірюються всі. Я розумію. Дивіться, пафос мого висловлювання. Вибачте, я встану, бо того. Таке, провокація хороша, аж встати захотілося. Дивіться, нещодавно мене питали там в якомусь ефірі, в якомусь, ну, десь на Закарпатті, в селі, голова сільради тирить. Ну от, щось купує, якісь лампочки там півтора дорога, щось таке. І мене питають, ну ти ж звізда корупції, розкажи ж, як боротись, що нам робити? От, типу, ну от, ну, селяни питають, ну, які там живуть. Я з свого досвіду знаю, що в регіонах з корупцією завжди складніше, ніж в Києві. Ну, от в Києві я що, да? Ну, якщо мені там будуть погрожувати, да? Я подзвоню тим, там, американське посольство, зрештою, да? Але я працював в Сумах журналістом. Я був реально там кілька років редактором у місцевій газеті. Я точно знаю, що в регіоні завжди складніше і боязкіше. Ну, тут реально в тарець можуть присунути набагато швидше, ніж мені там за яйця Резнікова. Ну, бо до мене уваги набагато більше, умовно кажучи, мене публічність захищає. А як захистити публічність хлопця в там, закарпатському селі? Ну що? Або Івано-Франківського журналіста. Ну, от Сергію, насправді, от його бізнес тут, оце робота тут, небезпечніша, ніж моя. У нас ніколи не було. Ну, одна я маю на увазі один з найбезпечніших регіонів для журналістів завжди. Ну, це правда абсолютно. Да. Тобто потенційно, тому що робити в закарпатському селі, коли голова сільради краде? Ну, от що робити? Я даю єдину пораду, яку і всім в подібних ситуаціях. Робіть рівно те, що можете. От що можете зробити особисто ви? Наприклад, ви можете лайк, шер, репост у соцмережах про цю голову сільради. Просто ви всередині себе не повинні вести так, що нібито це нормально. Що ну, не помічати цього. Оце і є те, що їм допомагає створювати до себе таку ауру рукопожатності. Ну, от, воно краде, але всім з ним ручкається. Ну, тобто, от, і все. На білу ворону перетворюєтесь ви. На маргінала перетворюєтесь ви. Все, він переміг. Толерантність до корупції перемогла антикор, і все продовжується рівно так, як було. І на нових виборах всі люди йдуть знову голосувати за ту голову сільради. Там за того мера, там, чи там, за того президента.
Змініть своє ставлення. І не, я розумію, це часто дуже важко, тому що корупціонер може виявитись важку, ну, або там взагалі брат, кум якийсь. І що, з ним не здоровитись? Ну так. Да. От я чому мені легко говорити про всіх, про Порошенка, про Зеленського, про будь-кого, ну там політиків, чиновників. Я з ними не маю жодних спільних речей якихось. Я за жодного з них не, там, не голосую. Я журналіст, я розумію, ну от я маю триматись поостро. У мене немає друзів серед діючих політиків. У мене було багато друзів, які після Майдану, ну, в 2014 році на виборах Верховну Раду, отак от, знаєте, всі, з ким ти бухав, раптово вже в Верховній Раді, вони вже депутати, вони вже діячі. А так були журналісти, там, ну, от, такі, товариші хороші. Я вже тоді побачив, я вже знаю і пересвідчився потім вже на виборах, вже, які були при Зеленському, другий шар друзів пішов в Верховну Раду. Я вже тепер точно знаю, через який термін треба перевіряти, чи скурився він чи ні. 3 місяці. От через 3 місяці або він лишився тим, ким був, або він вже на конверті і в нього вже нові інтереси в житті. Через рік у нього вже новий ягуар, через 3 у нього нова квартира, через 4 там нова там дружина, тобто новий стиль життя, абсолютно нові потреби, які вже коштують абсолютно інші гроші. Або він лишився тим самим. Ну, можливо, так, десь там. Я так розумію, що народні депутати є й легальні способи, зрештою, стати багатшими. Можна інвестувати в якісь бізнеси, ну, на інсайдерській інформації, хоча б. Але це якось для мене менший злочин, я все-таки в Україні живу. От, тому, от що робити, от, де отут внизу, де я маленька людина, що я можу зробити? Отак от. Будьте токсичними для цих злодіїв. Не робіть вигляд, що це нормально. Не бійтесь захищати свою думку. Хоча це дуже часто важко і складно, коли в вашому оточенні, ну, всі от толерують. Да, от. Ну, всі кажуть, що там, оцей хлопець, ну, краде, ну, щось робить. Да? Типа. Юрію, є ще питання. Коротше. Да, вибачаюсь. Я не планував питань, мені було цікаво послухати, але наш місцевий пан сказав, що корупція безсмертна, з нею боротись там на верхньому щаблі, на нижньому, байдуже. І бачите, ніхто так кинувся, вірніше, ніхто не встав протирічити. І така думка, вона, на жаль, в регіоні домінує. Ні, це, повірте, це всюду. А я бачу, як ви популярно це все пояснюєте для молоді, що треба боротись, треба поставати. Скажіть не так. Ну, це вже нюанси, вибачте. Ну, ви, сказали, сказали, ну, ви так заунивно сказали. Ні, ну я так це нормальна дискусія. Ну, люди говорять, да, між собою. Я так почув, як ви сказали. Ну, чудово, це ваше бачення. Але людина приїхала для того, щоб популяризувати боротьбу з корупцією. Я так зрозумів. А ви сказали, що вона, типа, існує. Є, вердикт, вона така, існує. Ні, така думка є. Є, багато людей так думають, повірте. Є. Так от я хотів запитати, дивіться. То, що ми будемо популяризувати боротьбу з корупцією поміж простих людей, це дуже кльово, але це дуже довго. А ви кажете, як довго що... ми хворіли, так довго і виздоровлювати. А що, ну, ви що хочете, що отак змінилося? Ні, ну, ви сказали, що вам Станіслав сподобався, а я живу в ньому, і я бачу, що вам сподобалось ззовні. А тут, безумовно, я ж тут кілька годин. Дуже складно. Але я що хотів спитати, допустимо, Вашингтонський обком, мені дуже подобається. Ви кажете, що шеф ЦРУ, я рептилоїд. Що шеф ЦРУ привозить папочку, да? Безумовно. Я би хотів, щоб ця папочка була і щоб на американські гроші вони також якось втикали сюди, щоб вони якось пробували наших корупціонерів. А, саджати? Можливо, видергувати десь в Відень там чи, ну, за. Давайте так, після перемоги повернемось до цього. Ну, це ви було діяще. Тоді би люди. Ну, до речі, Фірташ іде по цій траєкторії. Вже. Але довго. В нього ще видно є багато. Ну, там, скажімо так, я розумію, вже, що є певні проблеми. І у американців, до речі, своїх ще купа проблем. Ну, типу. Тобто, зрештою, американці не вирішать за нас наших проблем. От я, не приїхавши в Івано-Франківськ, я не вирішу ваших проблем. Так? Ми можемо ділитися досвідом і надихати один одного. Да? Умовно кажучи, я можу поїхати Станіслава розчарованим або навпаки, ну, радісний. Я можу, скажімо так, вам привезти якісь погані новини, розповідати, що стакан наполовину пустий, а може наполовину повний.
Я не Арестович, я не політик, я не планую собі цієї стезі в дорозі. Я от коли оце довкола мене оцей місяць оце прогриміло оце все, я за цей час зрозумів точно, назад в бізнес Юра дав, що туди в свої в Екселі і так далі. Я більше не буду займатися такими там турами, тому моя порада от, справді абсолютно чесна. Я навіть не про популяризацію там, боротьби з корупцією. Просто всередині себе ставитись до цього як до поганого явища. Не треба плювати в морду куму, якого ви підозрюєте в корупцію. Хоча б перестаньте з ним здороватись і завжди чесно, бо про нього кажіть іншим людям. Це сукін син. Не додавайте після цього, але це наш сукін син. Це сукін син. Все, ставте крапку в цьому. Так, це може бути так трохи наломно. Бо, мовно кажучи, община в місті там, на 300 тисяч людей, вона компактніша, ніж в місті мільйоннику. А в сільраді взагалі ж капець. Якщо село там, на 300 дворів, то там взагалі всі один одного знають. Але нема на те іншої ради. Як довго ми хворіли корупцію, як довго до неї призвичаювалися, так довго і злазити з неї. Або не злізти взагалі. Про цей варіант я взагалі не хочу розсуждати, так само, якщо ми програємо війну в окопах. Ми маємо виграти назовні і всередині. Бо інакше ми так і залишимося і ще однією версією Росії. Ще питання є? Так, Євген Лісічкін, Харківський антикорупційний центр. Питання три маленьких і одна ремарка в мене. Всі, не секрет, сьогодні торкались цього питання, вже розслідувачі стикаються з питаннями, коли зливи йдуть постійно, іноді джерело підтверджувало щось вже, і воно дійсно підтвердилося, якби можна більш-менш хоча б розуміти, що це не якась там провокація спецслужб, наприклад, або, умовно, якихось нехороших людей, да? А іноді джерело вперше виходить, да? Наприклад, якийсь орган влади, про який не писали до цього, але, наприклад, вийшов і там ось ми знаємо, як ви там займаєтесь. От. Чи є алгоритм? Я розумію, що там на 100% ніколи не зрозумієш, да, фактично, чи це провокація, чи дійсно ці цифри фактично вірні, документи або ще. Чи є якийсь алгоритм взагалі? Звісно, алгоритм є. Якщо тобі дали якусь бумажку у руки, то з'ясуй, як такі бумажки взагалі виглядають. Якщо у відкритих джерелах, наприклад, неможливо. Я з недовірою ставлюся до таких документів. Тобто... Мені часто показують якісь документи, які... А я не знаю, як він має виглядати. Я цю історію відправляю в унітаз. Сорян, не до мене. У нас теж відсотків там 70-80, в принципі, не публікується того, що ми не можемо перевірити. Ми майже не публікуємо. Бо можна один раз не на ту міну потрапити, і все, потім ти не видряпаєшся. Питання друге. Розслідування по Мінобороні вийшло у суботу. Фактично, я одразу, коли прочитав його, задав питання, чому не можна було почекати в будній день. Зазвичай завжди розслідування виходять там в понеділок, там п'ятницю, в будні дні. Чому була їм саме таке? Про Рамштайн і все публікуємося, що ждати? Дзеркало, тим більше раніше взагалі виходило по суботам. Це моє улюблене видання. Нема різниці насправді. Якщо в тебе новина, вона буде працювати і в суботу, і в понеділок однаково. Якщо в тебе хренова новина, слабка. Думай про це. У мене була новина така, я що розумів, неважливо, коли вона вийде. Тим більше, я ж кажу, дедлайном воно в мене було 1 лютого. Чим більше б я тягнув до 1 лютого, тим більше шансів було проскочити той бар'єр. У мене стаття вийшла 21 січня чи 22, не пам'ятаю. От, все просто. Рамштайн пройшов, публікуємося і не думаємо про який то день. Да, я знаю також ще одне з питань, що у сайту «Наші гроші» фігурантів ви не берете коментарі ще з 2010 року. Так, да, від самого старту ми не беремо коментарі. Да, ви одразу це погодили, фактично. Да. На чому саме ось оперувалося це рішення? Ось чому? Це така штука. Ми, коли створювали свій сайт, відразу назвали, що ми ЖТЖ, журналісти для журналістів. Ми копаємо те, куди журналісти, звичайно, не заглядають, в тендери. Тобто ми читаємо якусь первічку таку, ми виколупуємо факт, а далі ми сподіваємося, що вже нормальні журналісти виконують іншу частину роботи, коментарі там візьмуть, щось там, баланси якісь там перевірять. Наша задача взагалі витягнути сам факт тендеру, взагалі, що таке було. Тим більш ми мали, я в журналістиці давно, з 99-го року працюю.
Я завжди знаю, що коли ти вступаєш у цю історію, запити, прохання про коментар, ти вступаєш в історію, коли тобі будуть відповідати 10 днів, 20 днів, 40 днів, а в тебе вже історія може не актуальною статися. Тобто це іграшка, так, або ти ж забудеш. Ну, умовно кажучи, у нас там виходило в кращі часи там, до 10 новин на день. От, про корупцію в закупівлях. І це по кожній з них там оце встрягати, ну, жоден журналіст це не потягне. У нас маленька редакція, ми не можемо тягнути класичну цю історію з іграми в запити і в коменти. Тим більше, що таким чином ти даєш фігуранту можливість управляти тобою. Ну, умовно кажучи, він визначає, що дасть тобі коментар через 20 днів. 20 днів твоя історія валяється. А він за 20 днів платіжку проведе і все, привіт, бабки полетіли. Ми ж чому ефективні часто були? Чому от ми на мільярдах тих збились? Тому що ми читаємо тендер, ми його витягаємо, розголос дозволяє зупинити. Його б не було, якби оці були оці, там ми очікували запити. Все, гроші полетіли. І тому ми просто, чому ми вирішили ні в кого взагалі не брати коментарі? Ні у замовників, які там, ну, на наш погляд, займаються корупцією, ні учасників тендерів, яких обіжають, ну от, обіжених, ображених там, або ті, хто ображає. Ми ні в кого не беремо, щоб всі знали, всі перед нами в рівних правах і можливостях. Ми не за тих, не за цих. Ми витягаємо просто факти, які, на нашу думку, свідчать що, про те, що з нашими грошами ну, вчиняють щось нехороше. А хто вже вчиняє? Далі мають робити свою домашню роботу правоохоронці. От поки був загальний нагляд в прокуратурі, мені з Генпрокуратури розповідали, що у деяких прокурорів ми взагалі були стартовою сторінкою. От вони приходили на роботу. От, до речі, у мене на сайті новини завжди мали вийти до 10:30. Чому так? А тому, що це прокурор порадив. Він каже, диви, алгоритм такий. Я приїжджаю на роботу десь на 9:00. Планьорка, літучка, перекур. І десь, каже, на початку 11:00, ну, 10:00, я вже заходжу до себе в кабінет, ставлю каву, відкриваю комп'ютер. І все, мені треба огляд, що там в тебе. Тобто до цього моменту ти опублікуй всі новини, щоб я ото не сидів, потім не оновлював. Ну, теж не. І мені-то насправді, яка різниця, о котрій годині в мене вийде новина. Ну, бо в мене новина не прив'язана до... Це відбулось, там 5 хвилин назад треба швиденько дати. Ні. От ми для прокурорів отак і публікували. Все до 10:30 у нас виходить зраночку, щоб він собі подивився і так далі. І писали, і часто продовжуємо писати новини оцією неможливою бюрократичною мовою. У мене іноді від канцелярії самого там скули зводить. Але це саме для того, щоб прокурор не заморачувався. Ctrl-C, Ctrl-V фабулу собі поставив там і то все. Ну, на жаль. Ну, як на жаль. Коротше, Портнов знищив загальний нагляд, концепція помінялась, прокурорам ми тепер як стартова сторінка не потрібні, ну, але, можливо, там слідчі органи якісь використовують нашу інформацію за тим самим призначенням. Це був Юрій Ніколов. У нас закінчується час, фактично. Ого. Одне питання ще можна? Ну, одне питання від Олега Івановича. В мене дуже таке просте питання, але чому ви нічого не боїтеся? Скільки в цьому, я розумію, що це професійний драйв, але скільки в цьому відсотків романтики? Тому що ви на таких поворотах, що вас може знести. І питання, яке з цього витікає, чи були у вас такі речі, які вам загрожували, що ви дотепер цей гештальт не закрили, ви собі носите і ви ще чекаєте моменту? Ні, я насправді давно зрозумів, от з часу роботи в регіональних медіа, от коли я зрозумів, що в регіоні страшніше, ніж в Києві, коли мене публічність захищає, я не боюсь претензій, ну, до себе там, з боку якихось там, великих олігархів, політиків, там, крупних чиновників, які я прийшов. Вони зі мною судяться. А суд – це вже змагальна історія. Тобто до мене багато позовів регулярно. І я всі виграю досі. Тому що от, моя відмінність від багатьох, на жаль, журналістів полягає в тому, що я не пишу про людей, я пишу про їхні дії. Я не кажу, що це йому діло. Я кажу, що от його дія виглядає як мудацька. Його дія і він. Що йому ображатись на мене, коли я про його дію кажу? Ну, я навіть коли там, називаю губернатором, я пояснюю чому. Ну, це, у мене це обідне слово.
От, але я пояснюю, чому. Ну, хочеш, щоб тебе так не називали? Ось, чувак, давайте, щоб твої дії не були губернаторськими. Будь головою облдержадміністрації, державним мужем. От. Тому я не називаю людей корупціонерами. У мене нема права, у мене от, заборонено фізично на сайті от, просто назвати там, в новині когось корупціонером. Можна тільки слово, тиловими що... пацюками. А тиловий пацюк, окей, судіться за мною за те, що я вас так назвав. Тому що, от моя стаття, чому я вас так називаю? І хочете судіться? Ну, а боятись фізичного ну, нападу можна боятись, ну просто ніколи. Ну. Дякуємо. Дякуємо Юрію. Дякуємо вам. Дякую вам. Завершимо. Дякуємо за питання.